Чи впливають тварини на наше з вами здоров'я? Звичайно, хоча б тому, що ми споживаємо продукти тваринництва. Дослідження стверджує, що близько 70% хвороб, що з'явилися за останні 30 років, передаються людині від тварин. Сьогодні я хочу познайомити вас з всесвітньо відомою людиною, яка все своє життя присвятила боротьбі з інфекційними хворобами шляхом розробки нових вакцин, щоб уберегти людство та свійських тварин від небезпечних хвороб. Це канадець українського походження Лорен Ален Бабюк. Народився він 25 січня 1946 року в мальовничому містечку Кенора, що в Саскачевані. Виріс на фермі. Закінчивши середню школу, Лорен мріяв про кар'єру в медицині. Але його родина була неспроможна заплатити за 7 років навчання в університеті. Тому юнаку довелося шукати інший шлях досягнення мети. Він отримав свій перший диплом в сфері сільського господарства в університеті Саскачевані в 1967 році. Через 2 роки став магістром з мікробіології ґрунту. Але на цьому Лорен не зупинився та продовжив своє навчання в університеті Британської Колумбії, захистивши докторську дисертацію в області вірусології. Після навчання він повертається на батьківщину і починає працювати в університеті Саскачеваню. Через декілька років доктор Бабюк стає провідним спеціалістом міжнародної команди, яка займається розробкою вакцини від бичачого герпесного вірусу. З 2005 року Лорен та його колеги почали працювати над розробкою однодозової вакцини, яка б захищала новонароджених від кашлюка, респіраторної хвороби, що позбавляє життя 400 тисяч немовлят щорічно. З 2007 року Лорен Бабюк є віце-президентом наукових досліджень Університету Альберти. Головна мета його дослідницької команди – зменшити рівень захворюваності та смертності серед людей та тварин завдяки створенню нових вакцин. Доктором Бабюком була розроблена вакцина проти діареї, викликаної ротавірусом утилят. Пізніше на основі цієї вакцини була розроблена вакцина проти ротавірусу для дітей. Ось так Північна Америка завдяки цьому перемогла цю хворобу. Як сказав колись Остап Вишня, досить було однієї людини, щоб урятувати цілу націю. За свої досягнення доктор Лорен Бабюк отримав чисельні нагороди, серед яких Орден заслуг Саскачевані. Він є членом Королівського товариства Канади та Європейської академії наук. Лабораторія, в якій він працює, займається вдосконаленням існуючих вакцин, а також розробкою нових. На сьогоднішній день ними розроблено 6 нових вакцин, 5 з яких не мають аналогів в інших країнах світу. Ось так цей канадець з українським корінням працює на благо своєї країни та всього людства.